Це один з поверхів, де розміщатимуть пацієнтів. У палатах стоятимуть 4 ліжка. Попереду косметичний ремонт та встановлення необхідного обладнання. Працюємо над проєктно-кошторисною документацією, попередньою кисневого проводу і косметичного ремонту приміщення. Ліжка у нас є, нам обіцяють ще надати функціональні ліжка для зручності для пацієнтів, а також обіцяють апарати ШВЛ, кисневі концентратори. На першому ж поверсі знаходиться рентгенологічне відділення. Тут пацієнтам робитимуть комп'ютерну томографію та рентген для виявлення пневмоній. Крім того, у медичному центрі є 2 апарати штучної вентиляції легень. Вони знаходяться в реанімаційному відділенні. Один з них перемістять до відділення з хворими на коронавірус. У відділенні, призначеному для пацієнтів з COVID-19, на стаціонарі лікувалися хворі на туберкульоз. Його обробили та займаються прибиранням. 113 хворих перевели до сусіднього 7-поверхового корпусу. Потоки пацієнтів розділені. Ви бачите масштаби території, тобто перехресного потоку пацієнтів з ковідом і туберкульозом не буде. В диспансері працюють 273 людини. Медики погодилися взяти навантаження та поєднуватимуть роботу, каже медична директорка закладу Ольга Пархоменко. Медичний персонал нашого закладу буде працювати паралельно із хворими на туберкульоз і з пацієнтами хворими на коронавірус. Але не одночасно, взагалі, звісно, не одночасно. Хтось буде працювати цілодобово, на той час інші лікарі та інший медичний персонал буде надавати допомогу пацієнтам з туберкульозом. На сьогоднішній день медцентр забезпечений засобами індивідуального захисту, каже головна медична сестра Оксана Фарісей. Щоденно вираховують, скільки масок, спецкостюмів та антисептиків ще необхідно придбати. Заклад забезпечений індивідуальними захистами, дезрощеними, антисептиками, масками медичними. На даний час достатній кількості. Дезрощини у нас 500 літрів на заклад, антисептика у нас 200 літрів, масок у нас 3 тисячі, костюм біозахисту у нас 210 штук, окуляри 50, бахіли 4 тисячі, перчаток у нас 22 тисячі і респіратори у нас 850 штук. Миколаївський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр знаходиться в 12 кілометрах від міста. Лікарі прийматимуть пацієнтів з коронавірусом, у яких хвороба протікає у легкій формі, з Миколаєва та області. Ми не плануємо туди ложити важких пацієнтів. Це будуть пацієнти з легкою формою, які не можуть на самоізоляції знаходитись вдома. Причини можуть бути багато. Це, наприклад, житлові умови, нема кому доглядати за людиною, приносити їжу і так далі. Коли саме заклад почне приймати пацієнтів з COVID-19, поки невідомо. Завтра медичний центр подасть пропозицію до НСЗУ для заключення договору на пакет «Стаціонарне лікування хворих на COVID-19». Світлана Кльосова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.